Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. В нас є партнери, які нам допомагають. Ми з вами поговоримо. Вони там зняли для себе майже всі там червоні лінії. Вже нічого не існує, окрім ядерного озброєння, ми його не просимо. Але вони кожен раз нам кажуть, що ну дивіться, ви все це використовуєте винятково на території України та по тимчасово окупованим територіям. Ви не маєте цим бити, це застосовувати якраз на території Російської Федерації. Ну ясно, що можна сісти на якийсь там автотранспорт, не американський чи натівських військ. Ясно, що можна взяти якісь старі радянські рушниці, але в цілому нам потрібно якраз це сучасне озброєння, не знаю, Хаймарси, Storm Shadow, для того, щоб бити по Самарі, яку ви згадуєте. І, скоріш за все, головнокомандувач Валерій Залужний, інші військові діячі, вони на сьогоднішній день обмежені навіть не стільки наявністю цієї техніки, скільки політичним «ні», це вето від Америки. Як же його обійти? Все можна змінити, якщо правильно працювати на дипломатичному фронті. В свій час, ще рік назад, ми взагалі не мріяли про те, що маємо зараз. Іван Франко сказав чітко, лупайте всю скалу, нехай ні сніг, ні холод не спинить нас. Так от, нехай наші дипломати і в подальшому лупають потужно. І можливо, з урахуванням, що у нас, по-перше, буде зараз зміна начальника об'єднаного комітету штабів Сполучених Штатів. І там якраз вибрано пілота, професійного пілота, який безпосередньо чітко розуміє спроможності авіації і озброєння авіації, і можливо він знайде ті фактори, які зможуть значно покращити ті обмеження на нашу користь, ті, що ми зараз маємо. Тому саме головне, щоб ми це мали, щоб ми мали швидше літаки, бо і літаки нам потрібні, бо очікування наземного наступу без потужного повітря, без потужної повітряної підтримки, бо наступальна операція – це наземно-повітряна операція, це дуже потужний комплекс. Те, що ми посилили свої наземні спроможності, це одне, але наразі змусимо і наростити свої повітряні, свою повітряну компоненту, те, що дасть нам можливість придушити російське ППО, зменшити безпардонні сигнали з російської авіації на фронті і безпосередньо знищувати ворога авіаційними засобами вже на глибині його території. От те, що нам потрібно. Бо наступати без підтримки авіації – це, пробачте, кошмар, величезні втрати, і потім не принесе ані користі, і це буде позор. Тому краще затягнути цю ситуацію, краще, ще краще підготуватися і дочекатися авіації. Ось що нам потрібно. Час, глядячи на нынешние анонсы, важно не пропустить, важно быть готовым. И глядя на сегодняшнее заявление министра обороны, в том числе Российской Федерации Шойгу, который сказал, что нужно удвоить производство, в том числе боеприпасов, Россия тоже готовится, у России тоже серьезные планы. Чому зараз так активізувалася атаки на Київ? Ну, з початку травня це вже 16-та, фактично через день, якщо статистично рахувати. В принципі, причин, звичайно, може бути дуже багато політичних, але замисел противника, він лежить десь от в таких, між такими причинами. Перш за все, загальна така, загальне психологічне тло. Це морально-психологічний терор щодо мирного населення, перш за все, яке ночами не спить протягом місяця. З якою метою? Ну, в такий спосіб наш ворог має ілюзію, що він зможе спонукати українських громадян тиснути на українську владу з переляку, так би мовити. Ну, тобто сіяти паніку, щоб паніка тиснула на політичне керівництво, яке замість того, щоб готувати і проводити, і приймати рішення, ухвалювати рішення про наступальні операції щодо звільнення окупованих українських територій, ну, подавало б якісь сигнали і згоди на якісь переговори з російською стороною щодо замороження конфлікту там, чи припинення вогню, чи ще якоїсь передишки для цього самого російського окупанта. Це один момент такий, ну, і тут, до речі, вписуються от ці інформаційно-психологічні операції, які вони попробують проводити паралельно з цими обстрілами.
Тобто це робота з настроями українця, робота в лапках, звичайно. Але суто військова причина чи мета – це, наприклад, виснажувати українську протиповітряну оборону сили ППО, ну, щоб, власне кажучи, і боєприпасів було менше, і люди теж виснажуються. Ну і, в принципі, ППО працює дуже добре, але будь-яке ППО може пропускати удари, от суто гіпотетично, це, звичайно, можливо. І чим більше буде обстрілів, тим більше вірогідніше, що щось таке десь колись, можливо, і долетить, до чого вони хочуть. А хочуть вони неприховано, хочуть влучити безпосередньо в Петріоти. І застосування сьогодні «Іскандер-М» балістичної ракети – це саме для цього її використовують, її розробляли для протидії саме ППО. Вона для анти-ППО так і задумана, так і сконструйована. Але ще є одне таке тактичне міркування – це щоб Україна тримала засоби ППО в тилу, обороняла цивільні об'єкти, населені пункти, великі міста, перш за все, і якісь тилові об'єкти. І не мала можливості пересунути чи переїхати, перевести ці засоби ППО ближче до лінії фронту. І там безпосередньо не прикривати, відповідно, нашу авіацію, яка має все одно, хоч це і не F-16, але все одно, там МіГ-29, вони все одно повинні прикриватися з землі засобами ППО. Тому от є ще і такого роду міркування. Отакі три напрямки, три стратегії ворога, так би мовити, ви окреслили. Ось так, але головна мета – це зірвати наш наступ. І в такий спосіб, ну, вони думають, що їхня атака – це найкращий захист. Надо бить и бить неоднократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру. Корабель Іван Хурс, наскільки він є важливим для російського флоту і що загалом з кораблями російськими? Де тепер вони їх ховають? Ну, в цілому, вже досить давно, вже пару місяців, ми бачимо, що основні ударні російські кораблі, найбільш цінні, найбільш потужні, вони базуються на Новоросійськ. В Севастополі перебувають переважно кораблі, які знаходяться в ремонті, бо в Новоросійську немає де ремонтуватися їм. І обстріли з ракет «Калібр» останнім часом йдуть з районів, там, ну, скажімо так, на приблизно за 150 кілометрів на південь від окупованого Кримського півострову, і навіть з району там приблизно 100 кілометрів від узбережжя Новоросійська. Що стосується цього корабля-розвідника, ну, можна точно сказати, що він найбільш новий, найбільш потужний. Тобто в нього є достатньо апаратури, щоб перехоплювати різні переговори, в тому числі навіть мобільного зв'язку. І, звичайно, він знаходився фактично там, де перехрещується маршрут зернового коридору, так званого, що йде з Босфору до одеських портів. І в тому ж районі останні ділянки Південного потоку, тобто російського підводного газопроводу, що транспортує природний газ на узбережжя Туреччини в її європейській частині. Ну, що він там робив? Виконував свої завдання. Іде війна, та і кожна сторона виконує свої завдання з цього приводу. Але в цілому можна сказати, що російський Чорноморський флот, він вже втратив таке своє величезне стратегічне значення, якого він мав на початку Великої війни. Це не означає, що його не треба враховувати, його потужності, але це вже, ну, скажімо так, для глядачів, це вже не так страшно, як це було в перші місяці Великої війни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.